Тетяна Монахова, доктор філологічних наук, завідувач кафедри журналістики, автор низки публікацій з медіа, комунікацій та журналістики. Стажувалася за програмою міжредакційних обмінів у столичному виданні Діело.ua, а також у червні-липні 2018-го на німецькому телебаченні за програмою міжнародних обмінів від Міністерства закордонних справ Німеччини. Співпрацює з медіаорганізаціями, є авторкою програми «Діагональ», колумністкою у виданні «Опініон», а також дописувачкою в інших інтернет-ЗМІ. Так, доброго ранку вам. Зустрічаємо нашу гостю. І сьогодні будемо проговорити про цей проект. Доволі такий цікавий досвід, я думаю, для Миколаєва, тому що це, я так розумію, в нашому місті це вперше. Хоча це вже другий форум був, так, уже, але в Миколаїв вони заїхали вперше. Розкажіть, що це за проект, яка його ідея, можливо, мета цих німецьких наших партнерів, і чому от саме студентів вибрали для цього, щоб знімати ці ролики, будь ласка. До нашого університету звернулася німецька громадська організація, яка називається Media Frontline. Uh-huh. І вони запропонували співпрацю. Ми з вашими студентами, ми їх навчимо, покажемо, розкажемо і разом із ними знімемо соціальні ролики, які мотивують південь України ходити на вибори. Це uh-huh. не політична реклама, не про якогось конкретного кандидата, а просто у 2019 році у нас вибори в Україні. Uh-huh. І південь України ходить на вибори зазвичай. Чай показує дуже низьку явку, особливо молодь. Тобто наша цільова аудиторія – молодь. Ми запитали наших німецьких партнерів, а що ж від нас треба? Угу. Гроші якісь заплатити чи що? Вони сказали, ні, це такий міжнародний проект. Ми хочемо співпраці з одним із найкращих університетів Півдня. І нам потрібні студенти спеціальності журналістика, політологія. Угу. Цілий тиждень в Миколаєві вони обговорювали спершу з нашими студентами, чому люди не ходять на вибори, які причини. Люди розчаровані, побоюються, не вірять. Є зневіра, кажуть, що нема з кого вибирати, там тощо. Ну, частенько так, така причина є. І дослідивши ці всі причини, ми визначилися з цільовою аудиторією, це молодь, і спробували написати, розробити сценарії і відзняти фактично за один день один ролик. І за другий день наступний ролик. Наші німецькі партнери привезли нам камери, апаратуру, камера Magic, Black Magic там і так далі. Тобто в нас були мікрофони, вся техніка. Ну, студенти були щасливі, так? Студенти були неймовірно щасливі в захваті, хоча графік роботи був дуже насиченим, дуже. Тобто з 10 до 6, 7, 8 вечора ми знімали. Інколи їм доводилося прокидатися о 5 ранку, їхати в ліс, бо за сценарієм там в лісі відбуваються дії. Потім наші німецькі партнери сказали, монтувати будемо ми. І зустрінемося з вами в Харкові. Там відбувся фестиваль короткометражних стрічок, який називається «Харків Meet Docs». Це вже вдруге. Міжнародний кінофестиваль, і нас запросили всіх 25 студентів і троє кураторів-викладачів. Ми поїхали до Харкова і були одним із пунктів програми. Тобто цілий захід фестивалю було присвячено нашій роботі, ми демонстрували свої ролики, відповідали на запитання. Ну і в понеділок в Миколаївській Могилянці ми робимо презентацію, так би мовити, звіт в рідному місті, запрошуємо всіх охочих прийти на другу годину до нас і подивитися ці ролики. То можна прийти подивитися, що ж Миколаїв представляв. Слухайте, ну ми почули так, з 10 до 6 до 7, а взагалі ще як складалась робота, як писали ці сценарії? Це, я так розумію, студентам так давала змога їм придумати все, як вони це робили, як йшли зйомки, де шукали героїв, розказують. Дивіться, зібрали 25 студентів, половина з них не була знайома з іншою половиною, тому що журналісти, політологи, німці, німецькі партнери розділили їх в довільному порядку на три групи. Причому не було такого, я хочу з Сашою, бо ми дружимо. Чи... Ні, це робочий процес, ви маєте тімбілдінг зробити, створити команду в дуже короткий термін. Ви маєте, два дні вони генерували ідеї, обговорювали, вигадували сценарії, потім планували все це діло, тому що нам доводилося, справді героями нашими були як самі студенти, так і ми шукали людей, які би могли нам допомогти. За одним із сценаріїв ми сьогодні, можливо, подивимося цей ролик, в кадрі люди співають, і ми шукали людей, які би погодилися і зробили це професійно. І, ну от, власне, на планування і написання сценаріїв пішло 4 дні.
А за два дні, власне, відзняли весь матеріал. Слухайте, ну я так, знаєте, хочу сказати, що студенти просто герої, бо ми інколи, нам журналістам дуже важко, і це отакий темп, ну ми звикли, це робота, а вони, от я думаю, це для них дуже класний досвід. Я пропоную, до речі, зараз переглянути цей сюжет, цей ролик, щоб і дійсно і миколаївці хоч трошки вже познайомилися із роботою. Тож давайте дивитись. Що і просто люди, які проходили, теж реагували на це. От як ви їм пояснювали, що це за проєкт і як вони реагували ми потім? Ми знімали документальний проєкт, тому нам важлива була реакція людей на вулицях. І оця ідея віддати голос, це фразеологізм, ми вирішили обіграти от в прямому значенні, що для України важливий кожен голос. І навіть якщо людина думає, що в неї голосу немає, або вона застудилася, як я сьогодні, або не любить співати, то от у вирішальні історичні дні треба співати всією нацією. І, звісно, ми запросили наших колег із коледжу культури, Миколаївського коледжу культури, пані Ольга, яка була в кадрі солісткою, це викладач цього коледжу. І вона привела своїх декількох студентів, і вони стали співати посеред соборної. І ми знімали людей, справді люди проходили повз, реагували, дивилися, долучалися, і таким чином вийшов живий, справжній хор на вулиці міста. Це було дуже зворушливо насправді, і це дуже живий процес, тому що реакції людей можуть бути непередбаченими. Ми боялися, що щось піде не так, а ми обмежені в часі, все треба знімати з одного дубля. Але як на мене, вийшло дуже непогано. Це круто. Мене зараз трохи навіть мурахи по шкірі, бо я і дивилася цей ролик, і зараз слухаю, як це відбувалося. І просто я розумію, як це робота, і для дітей, ну для студентів це дуже класний досвід. Студенти казали, що ми пройшли фазу від ні, це неможливо, ми за тиждень не зможемо це зняти. До вау, які ми молодці, ми це зробили, бо справді це був виклик, вони прийняли цей виклик і, як мені здається, дуже гідно пройшли це випробування, і нам було не соромно показувати ці роботи в Харкові, хоча є якісь технічні недоліки, можуть бути претензії, але ми це знімали за один день. Це треба зрозуміти, що на підготовку не було часу, на дублі не було часу. Але тому... все вийшло. Я знаю, що навіть приїжджали німці і колеги, і вам ще давали тренінги. Так, розказували і... Так, перші два дні вони нам показували найкращі зразки соціальної реклами. Ми розбирали ходи певні, технічні, сценарні. Вони звертали нашу увагу на особливості цього матеріалу, цього жанру. В принципі, вони нас навчили багато чого, але найбільше це коли кожна команда мала свого тренера, німця. Нам довелося англійською мовою говорити. Я завжди кажу, студенти вчіть англійську. Це мова міжнародного спілкування. Це не тільки студентам, це всім треба казати. Всім треба. Всі вчить англійську, тому що і це необхідно. І коли з кожною командою працював конкретний тренер, німці завжди кажуть «It's a good idea, but…» і це вже в нас стало таким мемом. Все, що пропонували студенти, вони казали «Це добра ідея, але…»
І далі пояснювали, чому вона може не спрацювати, чому краще. І студенти сказали, що от за дні зйомок вони навчилися більше, ніж там за місяць лекції. Тому що справді, коли тобі дають в руки камеру, показують, як воно виглядає на екрані, розказують технічні нюанси, це дуже корисно. Журналістика – це практичний фах. Але, я думаю, студентам не варто забувати і про теорію. Все, що звісно, практику має ще підтверджувати з теорією, тому їм краще буде легше тепер розуміти це все, так? Давайте нагадаємо нашим глядачам, де можна буде подивитися ще раз ці ролики, щоб вони познайомилися з роботами наших миколаївських студентів. Ну, по-перше, жива презентація буде у понеділок в Миколаївській Могилянці, о 2-й дня в читальному залі головного корпусу. Ми всіх запрошуємо. Ну і потім в інтернеті обов'язково ці ролики з'являться, і ми будемо в соціальних мережах, на Фейсбуку їх презентувати, теж показувати широкому загалу. Це дуже круто, я думаю, миколаївцям варто все завітати і взагалі досвід такий подивитися, можливо, для себе якісь ідеї теж взяти, брати участь у таких проєктах. Я так розумію, це не останній раз, так? Ми сподіваємося, що наша дружба і співпраця триватиме. Я вам бажаю, щоб дійсно так було, і студентам, які знімали, просто вони великі молодці, що в них так все вийшло. Я просто дивилась у Фейсбуці ажіотаж, і як вони писали, що Боже, це так дуже класно, хочеться ще. Я бажаю, щоб воно дійсно ще раз вийшло, і такі проекти постійно були, і до нашого Миколаєва заходили, і робили, можливо, наше життя більш активним. Дякую вам. Дякую. Тетяна Монахова, докторка філологічних наук, сьогодні була у нас в гостях, розказала про крутий такий перформанс, можливо, для студентів, які змогли щось для себе нове спробувати.